Ми продовжуємо наш ранковий ефір. І як ми запитували у гостей нашого міста, так зараз запитаємо і у наших гостей, наскільки часто вони беруть участь у житті культурному нашого міста. Але перед цим, звичайно ж, вас із ними познайомимо. Спілкуватися ми будемо про відкриття Ужгородського центру молодіжних ініціатив. А детальніше про це до нас в студію прийшли розповісти Ірина Савченко, начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Закарпатської ОДА, Джей, волонтер Корпусу миру, Дана Гіді, івент-менеджер, та Олена Біланіна, голова Закарпатської молодіжної ради. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Отже, ми питали... Що таке культурне життя, взагалі, в якому ми маємо всі брати участь? Ну, напевно, почну я. Так. Я можу сказати «Ура!». Ми це зробили, ми поклали початок, тому що довгий час в Ужгороді взагалі не було якогось молодіжного простору, де молодь може збиратися безкоштовно. А парк біля Ужгородської міськради напроти СБУ? Однозначно. Культурного молодіжного осередку. Це посперечатися можна. З ними, з тими, хто збирається там в парку, ну звісно. Так. Закритого приміщення, тобто під кришею, де можна проводити щось, коли падає дощ на дворі. Випити чай. Попити чаю, провести добрий вечір. І ця ідея виникла вже дуже-дуже давно. Ми працювали над цим майже цілий рік. І я дуже дякую міській владі, яка пішла нам на зустріч і нам дозволили проводити свої заходи у дитячій, поки що дитячій міській бібліотеці. Але це лише початок, тобто ми будемо розвиватися. Далі ми плануємо, можливо, якщо все в нас вдасться, переїхати у міську бібліотеку в Пасажі, тому що там набагато краще приміщення. І далі, напевно, ініціатива вся перекладається на молодіжні громадські організації, тому що саме вони будуть проводити там свої заходи, будуть збиратися. І, наскільки я знаю, перший захід уже буде на цьому тижні. Буде кінопогляд. Про це детальніше вам розкажуть дівчата. А над самою роботою, як ми це створювали, що ми робили, можливо, більш детальніше розкаже наша Джей, волонтер Корпусу миру США, тому що вона приклала надзвичайні зусилля для цього, для того, щоб закупити якусь техніку для цього молодіжного центру. Звичайно, це не щось дуже велике, але я вам просто скажу, це лише початок. І далі буде. Тому, напевно, Джей розкаже, що вона робила, як вона робила. Ця робота в неї зайняла майже цілий рік від написання гранту, потім подача, потім виправлення всіх помилок, потім закупівля всієї техніки. Я вам скажу, це було досить складно, але в кінці вийшло все, слава Богу, все вийшло добре, і я дуже рада. Отже, Джей, тобі слово, як це було насправді складно, не просто для тебе, і, можливо, ти чогось навчилася, якихось, ну, таких цікавих моментів, і зможеш тепер підказати... Української бюрократії, можливо, навчилася. Насправді, як боротися з нею, швидше за все, навчилася, Джей. Я, якщо можна, ще одну ремарочку, то була не українська бюрократія. Я чекав, що представник обласної адміністрації скаже, що це була не українська. Це була американська бюрократія, я вам скажу, так, що вона ще, напевно, ще гірша, ніж українська. Абсолютно. Можна на англійській? Yeah, you can speak English. Okay, thank you. For me, it was a really hard process, but very, very interesting. Це для мене був дуже важкий процес, але дуже цікавий. It's hard to work with the laws and the with the laws. You can say it. You can say it. Feel free. It depends what I will translate. You know. Okay. Тодор зізнався, що не все перекладає. Перекладає так, як хоче. But the good thing is the process. I only had to work specifically with Peace Corps. USAID. So writing the grant, turning it into an idea that the people in Ujhorod needed was easy. For me, it was fun to see the difference between how we work in America
and how we work here, but also a very good learning process. Mm-hmm. And I had people that actually had the idea that I had, and to implement it into a project, it was hard, but it was a good process. В цілому це було важко, але цікаво. Отак, в цілому хочу сказати, що просто і лаконічно. Джей сподобалось, і від самої ідеї, формування ідеї написання цього гранту, це було все дуже легко. Формування ідеї, навіщо це потрібно нашій молоді, а потім вже почався процес із вивченням законів і різних перипетій, і з імплементацією цієї ідеї в життя. От це було вже важко, але досить цікаво, і це такий досвід, який у неї зберігся. Я думаю, протягом усього процесу підігрівало те відчуття, що ти не дарма це робиш і знаєш, заради якої справи ти це робиш. Зокрема, пані Ірина зізналася, що вже готовий перший такий проект, який здійсниться на базі оцього Ужгородського центру молодіжних ініціатив. Олена, будь ласка, розкажіть нам про нього детальніше, проанонсуйте, можливо, що для тих, за кінопоказ буде, хто не знає. Я би сказала, що більше в нас наповнення буде відповідати ця прекрасна дівчина Даночка, до якої завжди можна звертатися, і вона буде як розповідати детальніше, так і приймати, кажуть, пропозиції. Та? Uh-huh. Якщо коротко, я би сказала більш загалом, то ми плануємо, як уже було сказано, відкрити ще декілька молодіжних просторів, зокрема в Ужгороді. Це буде простір для молодих митців, так як ви на початку задавали запитання про культурне життя нашого краю. Де збиратися? Так, і ми зрозуміли, що от коли проводячи такі фестивалі, як от Березневі коти, ми зрозуміли, що у нас дуже талановита молодь, що ми і так знали, але ми розуміємо, що десь їм не вистачає ще одного такого простору, тому найближчим часом ми вже будемо його робити. Також ми плануємо ще в районах відкрити такі простори, тому до травня мінімум 6 таких просторів в нашій області буде. І ми надіємося, що під кінець травня ми зможемо прийти і про... В районах? А в які? Так. Які ті 6 обраних районів? Ну, попередньо це однозначно буде Мукачівський, так. Бергівський, Тячівський, Хуський. Думаю, що ще Перечинський і ще один трошки під питанням, чи вони... Отже, молоді, ініціативні, плануйте, а краще беріть аркуш паперу і записуйте усі свої цікаві ідеї. Петицію пишіть. Підписи збирайте на підтримку. Ну, все ж таки про очікуваний перегляд фільму. Ми хочемо дізнатися від Дани. Що ж це таке буде? Так, 30-го числа у нас буде перегляд кінофільму. Він український навіть. Це мене дуже потішило. Я знайшла «Інфоголік» називається. Він дуже цікавий про, так сказати, інтернет-залежних людей. І все найцікавіше ви вже зможете побачити на самому кінопереглі. Це комедія, яка була, здається, в прокаті. Вона була в прокаті цього. Ми вирішили підтримувати саме українського виробника, тому що у нас дуже багато іноземного, але український продукт зараз активно розвивається, я вважаю, що треба підтримувати. Ну і тема, до речі, дуже актуальна, залежність від інтернету. Хто не встиг подивитися в кінотеатрах, от є нагода зараз 30-го числа. І це перший захід, який планується. У нас ще перед цим буде гра. Так, перед цим у нас буде психологічна гра, яка називається «Колесо життя». Так, ми залучаємо також до нас психологів, котрі би також працювали з молоддю, там якісь різні цікаві теми пропонували для обговорення. Чи не відлякається молодь? От так подумаю собі, то що, я псих який, що мені це спілкуватися? Про це і нема ніякої в мене залежності. Гаджет, правда, в мене нема ніякої залежності. Не боїтеся, що це трошки молодь насторожить і не відлякає? Нема, нічого такого. Я бачу, молодь. Взагалі, з практики інших молодіжних центрів, в яких я бувала по Україні, вони дуже часто також залучають до себе психологів, котрі проводять різні арт-терапії і різні заходи. Тобто молодь це сприймає тільки на ура, вони приходять, їм це цікаво, вони завжди дуже активні в цьому плані. Тому я вирішила, а чому би і ні, чому би і нашій молоді не спробувати таке? Сподіваюся, нашу молодь це також зацікавить, і вона не буде байдужою до подібних заходів, і також буде ініціювати ще якісь цікаві проекти. Давайте ще раз нагадаємо, де саме, о котрій годині, якого числа відбудеться, а ви будьте уважні і навіть записуйте. Бібліотека, так? Так. Яка знаходиться на Богдана Хмельницького. Богдана Хмельницького три всі знають, напроти площадки Рошен.
Це тут. Поряд. Ми вас чекаємо. Це тут просто за кутом. Називає казака, дитяча бібліотека. І ведмедик такий зустрічає тебе там на вході, каже, заходи тут, читай. Насправді це дуже круто, проводити якісь заходи в неформальній атмосфері, коли ти можеш посидіти, попити чаю, поспілкуватися, обговорити якісь соціально важливі теми, особливо, якщо приходять люди, які є професіоналами в цій сфері. Я думаю, що молодь активно підтримує цю нашу ініціативу і ідей, що можна робити в цьому молодіжному просторі, у нас буде багато. А молодь про це де дізнається? Про всі події? Тобто це у вас є десь сторінка в Фейсбуці? У нас є сторінка у Фейсбуці, та, і звичайно, що ми найближчим часом запускаємо таке опитування серед молоді, яке буде проводитися вибірка цілу область для того, щоб краще зрозуміти реальні потреби сучасної молоді, а не просто робити раді, як нас роблять часто, раді галочки. Та, тобто ми реально хочемо зрозуміти, що наша молодь. А ми зі свого боку, звичайно ж, обіцяємо, що обов'язково будемо запрошувати ще вас до нас у студії, щоб ви більше розповідали про це і підштовхували молодь до того, що їм варто більше спілкуватися, проводити часу разом, і з цього обов'язково будуть народжуватися ще і ще нові і плідні проекти. Отже, ми прощаємося з нашими гостями, спілкувалися ми про відкриття Ужгородського центру молодіжних ініціатив. У нас в студії була Ірина Савченко, начальник відділу молодіжної політики управління молоді та спорту Закарпатської ОДА, Джей, волонтер корпусу миру, Дана Гіді, івент-менеджер, та Олена Біланіна, голова Закарпатської молодіжної ради. Надзвичайно насичений ефір, багато гостей. Бажаємо, щоб ваш день так само був позитивним і насиченим. А з вами ми побачимося вже завтра. До зустрічі!